За словами Наталії Камінської, на власному господарстві механізмом воріт їй відірвало першу фалангу безім'яного пальця на лівій руці. Я спочатку не зрозуміла, що відірвало пальця, тому що була в перчатках. Просто відчула гарячий біль, який пішов аж в плече. Зняла перчатку, кров била фонтаном. Я не знаю, на півтора метра. На крики прибігли сусіди, викликали карету швидкої допомоги, каже Наталія. Жінка додає, що має хворобу Верльгофа, тобто погане згортання крові. Коли я вийшла до воріт, Наталя вже стояла, ноги підкошувалися, їй вже було погано. Поки ми її приводили в чувства, я оглядаюся, дивлюся, їде машина наших лікарів місцевих. Ми стали їх і кликати, і руками махати. Зупинилися нижче, вже Наташа припіднялася, ми підійшли до них. Вони побачили руку і кажуть, ой, Боже, мене таке дивитися не може. Ой. У цей час саме підняв слухавку диспетчер карети швидкої допомоги, говорить Світлана Гулько. І він каже, Боже, якщо ви вже ту машину спіймали, хай вони везуть її скоренько в лікарню. Я кажу, ні, вони закрили двері і поїхали. Я прибіг, то це сільська медицина стояла. І вони вже саме казали, що в нас медикаментів нема з собою, ми не можемо тобі нічим допомогти. І вони поїхали. Наталія Камінська розповідає, після того, як бригада сільської медицини відмовилась надати допомогу, від кровотрати втратила свідомість. Власним автомобілем проїжджала наша односельчанка Ірина. Побачила цю картину, зупинилася, каже Роман Гулько. Вона медсестра, привела Наташу до тями, посадила в авто і поїхала на зустріч швидкій, додає чоловік. Вже швидка привезла мене в травмпункт, де була проведена екстрена операція. Так, зі слів лікаря чергового, палець не вдасться врятувати, так як не був оброблений палець, його треба було стерильним бінтом завернути. І сегмент, який був відірваний, також треба було зберегти в температурі, не переморожуючи. Стан травмованої працівники Ставченецької амбулаторії загальної практики сімейної медицини вважали задовільним, каже директор Центру первинної медичної допомоги Хмельницького району Леонід Куцюба. Оглянули її стан, рану. Рана, палець був перезабінтований і був накладений жгут. І в зв'язку з тим, що була викликана автомобіль швидкої допомоги, вони вважали, що стан задовільний, вони, швидка десь там на під'їзді була буквально, вони перетелефонували ще в амбулаторію до своєї колеги, щоб вона до них під'їхала, можливо, там, тому що в них не було повністю запасів медикаментів, коли їхали на автомобілі. За словами Леоніда Куцюби, за те, що медики не дочекалися, поки автомобіль швидкої допомоги забере травмовану, водій, фельдшерка і сімейна лікарка отримали догани. Сімейна лікарка на лікарняному. Поспілкуватися з кореспондентом Суспільного вона відмовилась, як і фельдшерка. Хочу з вами спілкуватися. Все, я ніякої інформації не надаю. Ми надали всі пояснення Куцюбі. Далі буде видно. Все, до побачення. Відповідальність передбачена у вигляді мінімального штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю і максимальна громадські роботи або виправні роботи на срок до 2 років. Травмована Наталія Камінська вимагає звільнити медичних працівників із займаної посади за непрофесійність. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.